Шанувати пам'ять дівчинки, яка померла після того, як на неї впала скульптура у парку. Прийшли понад сотня запоріжців. Із собою принесли квіти та іграшки. Люди кажуть, дівчинка померла не через недбалість батьків, а через халатність керівників парку, в якому стояла скульптура. Ми взяли дітей, ведемо не на війну, ми не летіли літаком. Ми привели дітей у парк, де вони повинні бути в небезпеці, на них не повинні падати скульптури. Тому звинувачити батьків – це просто ганьба, це неприпустимо. Дерев'яна скульптура впала на 8-річну дівчинку в Центральному парку у неділю. Дитину забрали в лікарню у важкому стані, а згодом вона померла. Скульптуру, яка впала на неї, встановили у 2012-му. Її вага 200 кілограмів. За словами директора парку, скульптуру погано закріпили, тому співробітники її зняли. Але люди повернули її на місце. Нині директора відсторонили від роботи, а поліція відкрила кримінальну справу.